1649 укриттів перевірили на Тернопільщині. Про це під час брифінгу розповів начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслай. За його словами, це робили працівники громад, сільських та селищних рад, поліцейські та рятувальники. За результатами перевірок ми з 2 по 8 обстежили всі 100%, а це 1649 укриттів. За результатами цих перевірок було визнано 1404 укриття готовими до використання за призначенням, що становить 85%. Непридатними до укривання населення було визнано 245 споруд, що становило 15%. Як розповів начальник пожежно-рятувальної служби області, з 15% непридатних укриттів 99 були зачиненими та 146 – неготовими до використання. Ми проводимо і превентивні заходи, в тому числі і роз'яснюємо роботу по укриттям. Якщо громадяни виявляють закриті укриття, укриття, які використовуються за непризначенням, а саме там можуть розпиватися спиртні напої, знаходяться сторонні особи, відразу повідомляти на телефон 102. Начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш розповів, що електронна карта укриттів буде змінена. Непридатні приміщення будуть видалені з переліку. Є ряд укриттів, які вважаються укриттями, але вони небезпечні для того, щоб люди знаходились там. Тобто вони несуть безпеку, а навпаки небезпеку. Зараз буде проводитися робота, також прокуратурі дано завдання, прокуратура може звертатися до суду в інтересах держави щодо виконання рішень Ради оборони, а також відповідно виконання всіх ремонтних робіт. Працівникам громади доручено повторно створити комісії та знову перевірити 99 укриттів, які під час попередніх перевірок були зачинені. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.